Вітаю вас, друзі, на каналі Андрій Шараєвський. З вами Андрій Шараєвський. І сьогодні ви бачите, що з вами ще одна людина. Перш за все, я хочу представити глядачам сьогоднішнього гостя, але спочатку уточню, що сьогодні у нас буде випуск про маркетинг в мистецтві. І не тільки про маркетинг. Взагалі, як там все всередині мистецтва влаштовано? Друзі, перед вами Євген Барабан. Я зустрів пана Євгена у Фейсбуці, коли він розмалював Шевченка у стилі Мікі Мауса і приклеїв йому вуха. Одразу ж налетів на нього натовп критиків і почав кричати, що не можна так чинити з батьком нації, і Бог за це все накаже, і так далі, тому подібне. Я був в коментах один із небагатьох, хто почав захищати роботу Євгена і звернув увагу на інші його роботи. Не буду поки що багатослівним, але мені дуже все сподобалося. Низький уклін вашій творчості, як то кажуть, Євгене, радий вітати. Привіт, ще раз скажу, мене звати Євген Барабан, я український художник. Щодо цієї роботи, там де Шевченко з вушками, ну, на це треба дивитися, на цю роботу через призму біології поведінки людини. І тут ви ставите перед собою запитання, чи готові ми взагалі до вступу, там, наприклад, до Євросоюзу, так? Скільки ксенофобії з цього приводу. Ну, уявіть собі, якби був сьогодні Шевченко живий і просто вдягнув би цю смішну милу піжаму, і що? Невже треба було мені писати, я там їбала твою маму в рот, чи я знайду тебе і поб'ю, і чому ти гвалтуєш українського класика, а чому ти не робиш таке зі своїм батьком? Ну і друге, що треба, якщо ви хочете варитися у мистецтві і у цьому щось тямити. Щодо сучасного мистецтва серйозного, у голові завжди треба тримати, що кожна робота, вона, окрім якогось, може, головного запитання, має і друге запитання. А чому ні? Абсолютно Чому вірно. ні? Чому ні? Ну, Тому що ви зросли у якомусь ксенофобному ізольованому контексті, так? згоден, абсолютно згоден. Я коли подивився на тих жіночок, які критикують тебе за Шевченка, то, ну, в мене до них більше запитань, ніж до твоєї творчості. Звичайно, звичайно. Через те, що вони собі накрутили, що Шевченко це був такий сумний, завжди депресивний дід. От, а насправді Шевченко помер в 47 років, він дідом і не Більшість з був. них не читали його біографію взагалі. Так. Ну, да, те, що вони вивчили в школі в Радянському Союзі, те вони і ретранслюють. Да, ми розпочали одразу з критиків, але хотілося б розпочати все-таки з хорошого. Як я можу проаналізувати, Євгене, ну, це чисто моє дослідження в коментах на Фейсбуці. В деяких колах митців ти зірка, через те, що все-таки є аудиторія, якій подобається те, що ти робиш. Окрім того, що ти художник, ти ще й працював мистецтвознавцем. Розкажи, будь ласка, коротко про свій шлях, щоб ми от зараз з тобою познайомилися і познайомили мою аудиторію. Ну, по-перше, треба сказати, що я не зірка, я просто, ну, чесно кажучи, ноунейм, ну, тим паче я маю своїх постійних клієнтів, я співпрацюю з галереями, я дуже задоволений своїм творчим шляхом, дуже. Так, мабуть, щодо соціології, зірка має якісь певні критерії, так, і ще й відповідальність, так, мені це, так, не дуже це подобається. Щодо мого бекграунду, ну, треба сказати, що хист до малювання, до графіки я мав з самого раннього дитинства. Я створював графічні зображення якісь, це були асамбляжі, хоча я тоді не знав, що таке слово асамбляж, як дефініція взагалі. Працював для декількох компаній мистецтвознавцем. Ну, і головне те, що я якось намагаюся через техніку, через фізичні арт-об'єкти, так, якось робити колабу разом з арт-критикою. Арт-критикою, як би так сказати, з хрестоматією. Цікаво, а як це взагалі працювати в якійсь компанії мистецтвознавцем? Чим ця компанія взагалі може займатися і для чого їм мистецтвознавець? Це якісь інвестиційні компанії? Треба сказати, що я не маю профільної освіти, але перший конкурс я пройшов. Я працював у Дніпропетровському музеї українського живопису. А друга кампанія це був контракт, коли я займався описом
робіт, шукав коректні назви школ, де навчаються художники, тому що цієї інформації в принципі ніде немає. А щодо українського інтернету, взагалі порожнеча. Ну і описом їх робіт, і так пощастило, що наді мною стояла дуже така розумна людина, яка мене вводила у курс, знайомила з різними художниками, розповідала, що таке інтелектуальне високе мистецтво, як відрізнити хороше мистецтво від поганого, так провінційне від інтелектуального. Що ще треба сказати? Ну і все. І друга робота це був контракт, коли я просто займався написанням, але згідно контракту авторство все не моє, тобто я не можу про це розповісти. Ну тобто це всі статті належать певній людині. Круто, цікаво. Я так розумію, що ти гарно розбираєшся і в бізнесовій складовій мистецтва, і одночасно з тим займаєшся творчістю. Як ти оцінюєш сам це? Одне одному не заважає? Чи навпаки Взагалі, допомагає? треба розбиратися в усьому тямити треба. Але сьогодні і в Україні ми маємо певний розвиток, цим займаються або куратори, або галеристи іноді на себе беруть цей тягар такий у доброму сенсі. Взагалі в Україні сьогодні є куратори, і я з декількома кураторами співпрацюю на сьогоднішній день з кльовими дівчатами. Куратори це як ну, в музичній індустрії це як продюсери, да? Типу? Так, але там та продюсер, це ми знаємо так, що це більш такий негативний навіть відтінок такий трішечки. Ну, щодо шоу-бізнесу, якщо ми беремо співаків-співачок, то куратор ні, це організатор. Я максимально до них кльово відношуся, як і вони до мене. Зрозумів. Хотілося б більше ну, розвити оцю тему бізнесової складової. От, наприклад, я коли дивлюся на роботи Сальвадора Далі, то бачу, що ця людина в першу чергу це дуже розумний, грамотний бізнесмен був. І ну, мені здається, що там, ну, я не знаю точно, але мені здається, що за ним там цілий інститут продюсерський ходив, і вони йому вказували, що робити. Він вмів продавати себе, продавати це все дорого, і як на мене, от оцей момент розуміння аудиторії, розуміння того, що зараз можуть точно купити, і що зараз точно сподобається людям, і що люди найкраще відчують, це і є мистецтво. Як ти, до речі, ставишся, ну, по-перше, до цього митця, точно не провінційного художника, ну, як мені здається, але грамотного бізнесмена, який от побудував ну, купу грошей на своїй творчості, яку там дехто взагалі навіть і не сприймав. До нього відношусь нормально, з повагою. Треба сказати, що Сальвадор Далі, вони, ще хочеться додати туди Марселя Дюшана, вони такі два гарні приклади. У цих вони як існували все життя? У них були меценати. У Марселя Дюшана була дуже багата заможня родина, яка все життя купувала в нього роботи усі, майже усі у Марселя Дюшана. І у Сальвадора Далі така ж історія була. В нього також були друзі, меценати, з якими він познайомився, і саме вони зробили його заможним. А потім, звичайно, коли він став дуже популярним, його підхопили вже продюсери. І усі хотіли щось мати, якісь там колаби з ним. І все останнє. Він крутий художник, треба сказати, технічно дуже. І ну, треба бути правдивим, те, що трішечки комерційним він був, це так. Тому що ми, коли розглядаємо його роботи, там акварельні чи олією, звичайно, він трішки, навіть не трішки, він підлаштовувався під покупця. Ми бачимо по певним предметам, образам у його роботах, тому що якби там було щось дійсно специфічне, так як у інших, можливо б так і не купували. А коли ти малюєш або тигра, або слона, як він, такі певні символи, які нравляться усім, да, усім народам, звичайно, це купували. Тобто він також трішки підлаштовувався. І не трішки. Зрозуміло, Те, це що він невідомий, це 100%.
Зрозуміло. Це типу щось схоже на історію того ж Баленсіагі. Він, ну, теж був із такої заможної родини. У його батьків були заможні друзі. Ці заможні друзі в нього почали купувати плаття, і він став, і потім всі інші підтягнулися. У мене також було дуже-дуже давно, коли ще, знаєш, не було телефонів і інстаграму, щоб це, ну, я починав олією малювати. І також і натюрморти малював, і там у мене серія сердець була. І також у мене там за якісь гроші купували друзі. Там вже з багатьма ми не спілкуємося, повиїжджали, перестали спілкуватися. Також купували за якісь гроші усі. Немає жодної роботи з того періоду. Всі купили, і ще й подруга казала: ти обов'язково станеш відомим. Кажу: так, звичайно, насмішила мене. Ну, круто, це надихає, мабуть, коли друзі в тебе вірять. Окей, тоді давай ми зараз от постараємося заглибитися все-таки трохи в бізнес, без там якихось, ну, широких таких есе, а просто хочеться зрозуміти 3-5 там основних пунктів успішного продажу картини за хороші гроші. От буквально до тебе прийшов наївний учень, якого ти погодився вести, і в якийсь день він тобі задає таке запитання: я хочу дорого продавати. 3-5 основних пунктів, що мені треба для цього зробити? По-перше, треба сказати, що я дорого не продаю. У мене досить такі адекватні ціни, доступні для кожного. Одразу дорого ні в кого ніколи не виходило продавати. Це треба мати певний бекграунд, пройти певний шлях. Покупець не одразу знаходиться, навіть на якісь там милі жанри заради естетики, так? Що ще додати, навіть не знаю. Працювати треба, дуже багато працювати. Я працюю кожного дня. От мене кажуть: ти так багато робиш робіт, викладаєш, тому що я працюю кожного дня. Ну, неділю я можу не працювати, а так працюю кожен день. І мені це дуже подобається. Це круто. Я інтровертована людина, я працюю вдома і просто кайфую. Круто. Я до То цього з повагою відношусь, до можна. свого ремесла. Можна, в принципі, сказати, що, ну, бізнес в художній справі – це також бізнес на матоочікуванні. Ти просто робиш, робиш, робиш багато, і щось із цього всього стріляє. Трішечки не так. Ти знаєш, оце от по-українськи, це не до тебе, не зауваження, а ти от класно підмітив, це про українських художників. Знаєш, я то працюю, але я багато чого роблю, щоб там десь щось побачили, підмітили, заціпило, когось роздратувати. Я це все роблю. Деяких не можу тобі сказати, це все я роблю. А ти сказав от про українського художника, дуже класно, що ти знаєш, як у нас середньостатистичний художник, ну це намалював натюрморта, ну і буду це сидіти, ну куплять, не куплять, ну це отак. А ще я не вмію навіть соцмережами користуватися. Це для України це дуже частий випадок. Так, це треба балакати також. І що вони страждають і просто і бухають, і все. Якось так. Якось виживаєте, мабуть, на 5 на 1000 гривень у місяць щось перепадає. Якось так. Все-таки, да, треба відчувати. Окей, тоді ми вже декілька разів згадували цей термін, і взагалі ми до нього якось підходимо. Провінційний художник. Хто це такий? Дуже багато людей цю ось дефініцію неправильно розуміють. Треба зрозуміти для себе, що провінційний художник – це людина. Ви можете бути мільйонером і жити у це, ну, у дорослому віці певний довгий період, натюрморти, або там пейзажі з корівками, або жіночі силуети, або там кошенят. На вас мистецтвознавство буде дивитися крізь призму провінційності. І тут ще треба зрозуміти тонкощі психології. Це мистецтвознавство буде дивитися на вас крізь призму провінційності лише у тому випадку, коли ви стали вже дорослим, зрілим і почали створювати серйозні речі, так? І воно тоді повернеться і скаже: ага, ти тоді був провінційним художником, так? Лише у тому випадку, коли ви стали зрілим, а коли ви усе життя буде хрінячити
оці милі роботи, воно взагалі вас не помітить, і воно ніяк не буде про вас дискутувати з вами, вступати у діалог. Це треба розуміти. Ну, як просто приклад, коли ви читаєте рецензії сьогодні світових навіть художників, поп-зірок або біографії, їх там хтось описує, можна прочитати таке. Починав він як провінційний художник, тобто там, може, через час там концептуалістом, так, або там з якоюсь темою серйозною там працював, там фемінізм або апартеїд, а там років 10 писав або 5 там пейзажі з корівками. Тобто провінційний художник – це така наївна творчість, да? Наївна творчість, а цього соромитися не можна, і чомусь це дуже ображає, в цьому образливого нічого немає, але якусь негативну конотацію ця дефініція все ж таки має. Угу. І Ну, ще слухай, треба... у всіх своє призначення. Наприклад, якщо в мене в хаті там 5 кімнат, да, в якійсь я хочу поставити собі, повісити картину з корівками, а в якійсь я хочу там якогось кубізма собі накидати, грубо кажучи. Тому у кожного свій шлях. Ну, можна так сказати, але чи буде у цьому престиж або інтелектуальний аспект, це зовсім інше питання. Окей. А картини Гітлера, ти з ними знайомий? Так, да, я дивився ці, здається, там акварельні, така акварельна графіка. Роздивлявся деякі. Я знаю, що навіть деякі роботи сьогодні гуляють у колекціонерів там вдома, хтось зберігає у сейфах, є таке, наскільки я знаю. Ну, я колись чув відгуки від художників, що ну він просто гарно навчився, на скілі малював, там нічого в нього такого видатного. Там урбаністика, я пам'ятаю, якась урбаністика Да. і пейзажів трішки. Ну, можна такому навчитися. Да. Тобто, можна його назвати провінційним художником, чи він щось трохи більше? Ну, це, йому не варто давати оцінку, тому що він працював дуже малий час. Це, грубо кажучи, його контрольна робота, да, в академії. Знаєш, є учень, а є післяучбовий період. І оце в нього оця така фаза. Учень і післяучбовий період. Угу. Зрозумів. Наступне питання, теж будемо по аналогіях. Ну, в фешені я трохи краще розбираюся просто, ніж в мистецтві. От, ну, в образотворчому. Один із моїх кумірів – це пан Такада Кінзо. В нього дуже цікава біографія. У мене навіть, признаюся чесно, є свій файлик, він називається «Кидок Кінзо», в якому я розписую свої плани на життя і що мені треба для цього зробити, каскадую ці всі плани. В чому цікавість його біографії, що він до певного віку займався тим, що багато подорожував, гуляв на батьківські гроші, потім він вирішив стати модельєром. От просто в якихось там подорожах, десь на якихось островах, поблизу Японії, по-моєму, він зробив колекцію одягу з усього, що він побачив. Тобто він там подорожував і по Японії, і по Індії, і по Бразилії, ще десь в Латинській Америці він подорожував. І план був такий. Я от зробив колекцію одягу, зараз я їду до Парижу. Поставив він собі за ціль зробити 30 модних показів. Зробив їх. Парижі всіма правдами, неправдами, там підкупами, лестощами, якимись гулянками. Він їх провів просто в Парижі 30 модних показів і став знаменитим. По суті, на самому початку свого шляху він просто брав і розмальовував там тиграми, папугами і різними джунглями джинсові куртки. Це нічого супер геніального, нічого супер особливого, але це дало йому результат. Він отримав великий. Раніше це було цікаво. Це як перша прохідність було цікаво. Окей. Хорошо. Це от я просто про те, що цей вал, по якому він йшов, який він собі просто накопичив за короткий термін, він йому дуже швидко дав результат. Він отримав велике охоплення в правильному місці серед модельєрів, його мистецтво почали купувати. І тому я хотів би запитати. Скажи мені, будь ласка, я от зараз без академічної художньої освіти, наприклад, я малюю дуже погано, все життя не вмів малювати. Один раз пішов в художню школу, просто там ще в дитинстві, чуть ли не в сльозах там вибіг звідти, через те, що я розумів, що я не розумію, як це все працює. От. Але от я вже зараз доросла людина, я можу взяти себе в руки, прокачатися там в якомусь легкому стилі
і напроситися в 30 галерей і зробити 30 виставок. Просто за гроші. Я візьму і домовлюся. Да? Я можу стати популярним від цього в колі художників, і чи можу я тоді на цьому заробляти? Як думаєш? А чи ти станеш ти популярним, це трішки інше запитання, і скоріш за все, ні, ти там подратуєш якийсь час людей з певного кола, і все. Чи тобі вдасться там ці 100 виставок зробити, 100% вдасться, гроші роблять все, навіть якщо ти там коханка якогось депутата, я дуже багато таких знаю, роблять. І знаєш, це така тема, у мене є стаття, називається «Маргіналізація професії художник». Це коли, дуже коротко, це коли ти, знаєш, учора сидів з келихом вина, тобі закортіло там у 40 як стати художником. Вчора ти себе вже вважаєш, сьогодні ти себе вже вважаєш художником, а через місяць ти вже робиш персональну виставку, а можеш і 30 зробити цих виставок. Ось так, а ще ти так відсилання таке маленьке зробив про Кензо, так, що він був з багатої родини. Є таке дійсне соціологічне спостереження, навіть статистика якась. Це і щодо попзірок художників світових, а і тут і про южнокорейських, південнокорейських, вибачте, і про японських, і про китайських, що ті всіх, яких ми знаємо сьогодні, це от і Кензо як дизайнер, хай буде, і Ай Вейвей, і Нам Джун Пайк, і Йоко Оно, яка відома художниця, і дружина Джона Леннона. Вони всі були з дуже-дуже заможних родин, з дуже багатих. Це таке соціологічне спостереження. Ну і, звичайно, що заможний художник створює арт виключно для заможних покупців, для заможного цього кола. Ну, тому що ми бачимо, я от слідкую за цим, деякі роботи, коли ти маєш якісь там пасивний заробіток, інший, так, деякі художники можуть собі дозволити створювати арт-об'єкти, які там собі вартість по 200 тисяч євро, то розумієш, це ж все ж таки трішки інший світ. І не завжди їм це якось, скажи, знайти покупця, чи це якось окупити. Не про це взагалі. Людей стільки багато грошей, що вони просто від цього кайфують. Зрозумів, дуже цікаво. Ну це, мабуть, якийсь інший всесвіт. Окей. Тоді трохи приземлимося до художників, там, ну, нехай буде початківців. Да? Я от зараз в TikTok дуже багато бачу молодих зовсім дівчат, хлопців, там років по 20, може по 25. Вони дуже успішно там просуваються, продають картини по всьому світу за відгуками. Так? Життя художника дуже, мені здається, полегшили стримінгові платформи, там, соцмережі і так далі. Ти будуєш якось свою стратегію просування себе як художника в соціальних мережах? Чи є в тебе якийсь план взагалі з цього приводу? Як серйозно до цього ставишся? Досить серйозно. Я використовую соцмережі. У мене є свій власний сайт, класний. Але соцмережі я також за це веду. Ну, я використовую, по-перше, це як, скажімо, як таке, так, у арті немає слова портфоліо, ну, як портфоліо, щоб навіть у тому ж інстаграмі можна було зайти, подивитися і знайти мене. Так, звичайно, чи я там щось раніше там інколи за рекламу сплачував. А там взагалі ми там 6 тисяч підписників, але це живі люди, і там є 5-10 галеристів, які в мене купують постійно, клієнти там в США, з Канади, які купують. І мені достатньо. Я казав, що я дуже задоволений. Якщо буде краще, вау, круто. Але поки так. І мені все подобається. Ну, власне, я на TikTok і є на TikTok, але і та ж сама історія на Фейсбуці була, коли у мене TikTok видалили, потім видалили Instagram, потім в мене видалили Facebook назавжди, це всі сторінки назавжди видалили. Через арт, через антиросійські роботи, через антирадянські роботи. Ну, чи злий я розлючений до такої, сказати чесно, настільки розлючений, що мені хочеться увірватися в офіс Мета, і, знаєш, просто копняка надавати там усім, не дивлячись те, чи жінки, чи чоловіки. Ну, ти розумієш, я через акт розповідаю про російську війну на території України, а тебе просто зносять. Ну, зрозуміло, чи знесли сторінки через скарги,
Угу. І треба, щоб бути чесними, не тільки росіяни писали скарги на мене, а ще й писали про російські українці і про радянські українці. Зрозумів. Ну, да, тут треба бути акуратним, все-таки, ну, треба розуміти, що на будь-якій платформі, соціальній там чи стрімінговій, ми все-таки гості. І, ну, у них є певні правила, і ці правила інколи дивні і несправедливі, але Можемо боротися з цими правилами і змінювати їх цей да, згоден, устрій. що Це в принципі. точно можна змінити. Тому що ти знаєш, я дуже маю надію, що все ж таки після закінчення війни, коли в нас буде час на це, буде якийсь державний позов щодо Мета. Тому що я бачу, що дуже багато політиків і дуже багато відомих журналістів класних, вони сидять у блоках, у блоці, тому що нам, наприклад, Фейсбук не дозволяє завантажити фотографію війни і показати, дивіться, нас знищують, гинуть рідні, ми лише залишаємося без домівок своїх, а тебе просто блокує Фейсбук і тобі пише чи hate speech, чи violence, ну ви чи йобнуті, чи що, ну. Згоден, абсолютно згоден. Ну, цим треба займатися. В принципі, я знаю, що там команда нашого Міністерства цифрової трансформації ведуть переговори. Нам дозволили поки що Азов згадувати. Да? До сих пір був блок з приводу Азова. Дякую, хоч це дозволили. Ну да. І що? Да, мені здається, що в принципі повинні бути якісь локальні правила для кожної країни. Ну, побачимо, як воно буде розвиватися. Знаю про цю проблему і. І русню писати, і ще щось, і росіянам я писав, це заблокували. Ну, вибачте, я ж не написав, що це лайно, написав просто росіянин. Ну, Ну да. заблокували люди, що таке? Мені здається, знаєш, скоро заблокують і саме слово «руський» і «росіян», ну, коректно, без граматичних помилок. І це не можна буде згадувати. Але вони Мені дуже було смішно. Був в Росії якийсь, це не був, він досі є, якийсь там тренер по спорту, чи якийсь там футболіст, я не пам'ятаю хто. В нього прізвище Хохлов. От, і постійно його банив Фейсбук через те, що думав, що він пише, ну, слово хахли. так, є таке. Так що вони теж страждають від цих правил. Окей, давай тоді Фейсбук. Фейсбук в мене дуже асоціюється з критиками, коли я його проєктую на тебе. Поговоримо про критиків. Твої роботи, вони дуже яскраві, провокаційні. Я на монтажі ставлю зараз деякі роботи. Кому цікаво, ідіть і дивіться, підпишіться на Євгена. Дуже цікава сторінка, я інколи на ній залипаю. Там все дуже і дуже незвичайно. І я старій, що багато консервативних митців старої школи, та й в принципі просто людей, всі ці нововведення і експерименти не розуміють. Твій вирок цим людям, як би ти їх назвав одним словом? Ну, ми вже казали з тобою. Ти щодо художників, щодо цього ринку, Ні, про ні, це? ні. Взагалі аудиторії, яка хейтить твої роботи. Ну, на превеликий жаль, там, якщо б мені написав якийсь арт-критик чи кураторка, яких я знаю, чи не знаю навіть, але невідомі, і написав, якщо б навіть написав хуйня, я б сказав дякую, тому що знаєш, іноді дійсно такі є роботи, що тобі хочеться виразити це цим словом, так ніяким іншим. Я б сказав, та власне. Ну, ми колись з одним мистецтвознавцем, коли тільки перші рази зіткався з хейтом дуже сильним, балакали, і ми разом з ним, це дорослий дядько, аналізували, заходили на ці профілі, які були не зачинені і не фейкові, так, а реальні люди, і аналізували, чому, ну, і щоб легше було. І ти розумієш, що, ну, взагалі люди, ну, маргінали просто. Ніякого відношення до мистецтва не мають. Ти по сторінці, як людина живе, у чому вдягнена, де буває, розумієш, що у домі немає жодного арт-об'єкту, так? І дуже часто ти зчитуєш, що людина живе дуже складним життям. Так? Тут треба поставити запитання, може треба зайнятися власним життям, благополуччям якось. Там піти, може, на другу роботу, може кинути пити і писати. Ну і також в мене є статті, там це я описував. Треба бути максимально чесним з собою і з людьми. Якщо ви просто продавчиня оселедцем, в цьому немає нічого поганого.
вам ніяк не треба критикувати арт. Не те, що не треба, ви не маєте права критикувати арт, тому що ви некомпетентні. Це по-перше. А по-друге, я собі не можу дозволити зайти кудись на форум до хірургів чи до електриків. На превеликий жаль, я у цьому нічого не тямлю, і давати там комусь оцінку. Це також можемо зробити відсилання до цієї теми маргіналізація професії художника. Тобто кожна продавчиня оселедцем чомусь вирішила, що вона може давати тобі оцінку і писати, що там і як тобі працювати. Да, розумію. Згоден. Ну, правда, що коли ти себе почуваєш краще, то тобі, в принципі, і мистецтво виглядає краще. Ну, і, в принципі, є піраміда Маслоу, і мені здається, що ці люди просто поки що не задовільнили себе в інших аспектах, щоб якось впиватися в мистецтво. Треба просто піти на роботу, краще працювати або на другу роботу, щоб дитині хоча б пакет на рюкзак змінити, щоб дитина з пакетом у школу не ходила. Розумію. До речі, в різних А не мистецтвах. писати коментарі. Знаєш, вибач, одну секунду, іноді ти заходиш там вранці, просипаєшся, і там якийсь дуже гнівний коментар від когось там і щось, ну, якась мура написана. Дивишся, людина написала його о 6 ранку. Таке негативне зле. О 6 ранку. Йопсіль-мопсіль, ти ж, мабуть, їхала у маршрутці працювати кудись. Це також факт, це не те, щоб образити когось. Їхала в маршрутці на завод працювати. Оце ж їхала, оце ж набирала, набирала. Не Ну, тим це. правда, правда. І чому взагалі ось цей прошарок людей заходить у групи The Art, він його знає. Я не знаю, як вони знаходять, для чого. Мабуть, треба шукати десь групи або сайти, знаєш, там «Руська водка», «Хліб», «Руська водка», «Чорний хліб», «Сільодка». Ну, там от по темі, або серіал «Свати» коментувати. Хто найбільш огидний і недоречний чув свою адресу? Ти знаєш, дуже багато чого там. Навіть я звик, коли там писали мені щодо релігійних моїх робіт, от як оця висить одна. Там віряни, там, типу, я твою маму в рот їбав, і ще щось. Ну, це не дуже образливо. Образливо щось таке було останнього часу. Пишуть, що ти, коли ти знаєш, зараз як адекватна людина, яка рефлексує на війну і створює арт, ще складно продати такий, так, складний арт на цю тематичний про війну, а тобі пишуть, сука-нюктурщик. Ну, тобто, типу, хайпуєш на. Як можна на цьому хайпувати? Мені хочеться кричати на весь світ, що коїться в моїй країні. Мені не байдуже. І Ну, тобі так, пишуть. ну, є, правда, таке мистецтво, яке хайпує, але, ну, чесно, в твоїх роботах я такого не бачу. Ні, взагалі, ти ж розумієш, я вже у тому віці, і я з того покоління, що саме оце психоемоціональне хайп, воно не про мене. Я про роботу, про працю, може десь там про дратівлю когось, але не про хайп. Про хайп це, мабуть, там інстасамка, ось ця категорія, там, яким зараз там від 16 до 27 хай, ось ця категорія людей. Я просто сам психоемоціонально, я не про хайп. Зрозумів. Ну, а взагалі бувало таке щось, що якась критика не давала заснути, там вразила до глибини душі чи ні? Я зараз так і не згадаю, ти знаєш, ну було звичайно, правда. Ти знаєш, мені якось роблять зауваження, там то арт-дилери, то ще щось. Взагалі тебе соціумо це шліфує, це мені дуже не подобається. Я жива людина, і я можу бути роздратованим. І ще треба йти далі. І я знаю, що навіть найвідоміші люди у світі, і я знаю, що і президент Зеленський, я знаю, що Мадонна, ми просто знаємо випадки, всі вони читають коментарі. Усі читають коментарі. І іноді навіть Мадонна відповідає там, ну, щодо ейджизму, як ви мене заїбали. Мені дуже не подобаються люди, які ще не зрозуміли, що ця поведінка пампадур, вона лишилася у 19 сторіччі, навіть не у 20-му, у 19-му. Знаєш, коли я не читаю коментарі, тому що я там вище, когось не вище, можете вище, усі читають коментарі. І всі реагують, і всіх це дратує. Я ж кажу, ми знаємо, що і Зеленський читає коментарі, і Мадонна читає коментарі. Ну, до Так, всі кліпів, до читають, так. інстаграмів. Абсолютно вірно, так.
До речі, в різних мистецьких колах, групах, точніше, в Фейсбуці я бачив хейт щодо художниці Гапчинської. Не можу взагалі зрозуміти, чому на неї всі зляться через те, що ну, коли я був малий, то ці всі принти були на всіх футболочках у всіх однокласниць. Вони їх зараз. Да, ці іграшечки продавалися там на 8 березня, всі один одному дарували їх. Мінімальні. А більше я про неї нічого не знаю. Що з нею не так? Та з нею все гаразд. З точки зору, чому дратує, ну, я не знаю, яким вона життя живе, але я розумію, що вона успішна, успішна, відома, відома. Мабуть, добра людина, добра людина. А ти розумієш, коли там хтось, ми так облаштовані, що якщо ти живеш трішечки краще, ніж інші, інших це дратує, звичайно. Тим паче, це той соціальний профорок, який не хоче працювати, а хоче жити твоїм життям, але працювати не хоче. З точки зору мистецтвознавства, так, дефініція або та стилістика, з якою працює Гапчинська, це кіч. Кіч, ну це в поганому сенсі, щоб або якось інакше там моїм словом назвати, ну неошароварщина. От приклади неошароварщини в Україні, ну завуальована, серіал «Свати» тобі, це неошароварщина. Тобі здається, що щось сучасне, ні, це не сучасне, бо бігати о 9-й ранку і шукати там чарку водки, ну це кримінальна відповідальність за такі серіали повинна бути. Ну так, для мене це очевидно. Неошароварщина, ну Гапчинська, неошароварщина, Ольга Полякова, неошароварщина, Поплавський, неошароварщина, ну дуже завуальована. Це Іван Марчук, якби це не було там образливо. Так, теж ну, чув, що про нього, на нього всі гостро реагують, особливо, коли його називають найвпливовішим художником України. Що з ним не так? Теж просто неошароварщина чи там якийсь глибший контекст? Ну, оці відомі його роботи, стилістика, плентанізм, оці пленки, я б назвав це все ж таки також шароварщиною. Ну, багато розуму малювати жовчі черешні і глечики, і бабусині хатині не треба. Але ж також, я нагадую, ми повертаємося. Марчук успішний, успішний, відомий, відомий. Класна людина, але це ніяк не змінює той факт, що він комерційно-провінційний художник. Чому комерційно-провінційний? Як і Айвазовський був комерційним художником у поганому сенсі. Тому що ти обираєш ті жанри, ті об'єкти, предмети у своїх роботах, але їх обов'язково тьотя Мотя купи. Люба тьотя Мотя купи і зі смаком, і без, і на день народження, і на поминки, і просто у кухню, і у м'ясний цех. Зрозуміло, так? Ну, я не знаю, що, може, знаєш, мені хтось напише, поясне, про що у Марчука там глечики з жовтими черешнями або бабусини хатинки. Там є якийсь глибокий сенс. І взагалі, знаєш, я дуже обурений на українських художників. Ну, у нас пиздець, як багато конфліктів і проблем в країні. Невже не можна про це розповідати у роботах? Я розповідаю, і в мене купують такі роботи, які я сам не очікував, що це можуть купити. Взагалі. Я роблю, знаєш, такі дуже складні роботи, які іноді і не схожі на арт. Там, звичайна людина, вона не считає, що це арт. Ну, наприклад, там була робота, просто графічний малюнок «Цой мертв». Так, тут відсилання до руської культури, тобто вони зробили все, щоб це все здохло, вмерло назавжди. Ну, і «Цой мертв». І купили там десь у Луцьку в ресторані, висить ця робота. І також мені пишуть, що дуже багатьох українців дратує, бо для багатьох «Цой» там це святе. Угу. Ну, я сказав, що дратує в українських художників дуже багато проблем в Україні, конфліктів різних, ксенофобії. Ми про це нічого не розповідаємо. Це застрягли в естетиці натюрморту і все. 50-60-річні інфантили просто це висирають 747 натюрморт і не можуть зупинитися. Хоча я їм розповідаю, що 100 років цим же ринок переповнений. Да. Ну, оця емоція, нарешті хтось це сказав,
Да, от вона, мабуть, неочікувана, але вона вистрілює. І це мені здається, що дуже приємно через те, що художник, наприклад, хоче заявити про якусь проблему, про яку до цього ніхто не заявляв, і він знаходить однодумців, які його підтримують і цю роботу купують, або, ну, як мінімум, там визнають. Слухай, ти знаєш, чому я іще про це кричу? Що не вистачає інтелектуального контенту в українському арт-ринку? Тому що як людина, яка працювала мистецтвознавцем і займалася описом, так, цих робіт і художників, оті всі художники попзірки з Америки, з Китаю, з Австралії, саме оце коло попзірок, дуже крутих, чиї роботи, і навіть Енді Уорхол, він не робив красиві картини, навіть та. Монро, Мерелін Монро, вона зовсім про інше. Це треба просто книжки читати, щоб знати, це не про красу і не про естетику. Чому кричу? Ось всі ті художники, які там у Тейт висять, або у Гугенхайма, це все про інтелектуальний аспект, це все концептуалісти, це наратив. Кожен художник не робить те, що йому хочеться, це все промірковується. Якийсь сенс вкладається. Художник хоче щось донести. Ну, ти розумієш, от там дуже багато художників відомих, навіть з Бразилії, з Аргентини. Там є така проблема в Південній Америці – фемінцид. І жінки про це розповідають. І їх робота є в крутих галереях, тому що жінки розповідають, що їх гвалтують і вбивають чоловіки просто заради якоїсь там розваги. Ну, у Колумбії, там, наприклад. Ти розумієш, який рівень відвертості? Відвертості, людина тобі, художниця, розповідає. А у нас, блядь, сидять, оце сидить і 747 квіточки малює. 47 років, а вона квіточки малює. Йопсель-мопсель, ти колись подорослішаєш чи ні? Ні, ну слухай, вона тільки ті квіточки й бачить. Що, вона поїхала там з подружками зустрілася, зимою п'є чай, літом їздить на дачу і все. Тому їх От. і не можна художниками вважати. Я про це Ну, розповідаю. І дуже ненавидять за це. Але мені похуй. ну, я згоден, гарна позиція. Ну, вона як мінімум претензійна, і мені це все подобається, але ну, тут ринок рішає. Якщо в них купляють ті черешні, то поки люди будуть купляти ті черешні, вони будуть малювати ті черешні. Ну, Так, тут. це також інша, ти знаєш, проблема. Ти завжди чогось торкаєшся. Це про відсутність на українському арт-ринку шліфування художником-покупця або покупця художником, це відсутнє. Знаєш, ми так от якось так дуже тендітно деградуємо, і все нібито. Ну, Це. да. А з іншого боку, ну, не, мені здається, що, по-перше, не знайшлося гарного інвестора в якесь нетрадиційне мистецтво в Україні. В нас дуже мало центрів якихось, де можна прийти це все побачити, цим всім проникнутися. Сам шукати ніхто не буде. Тому так. Пов'язано з низьким, взагалі з низьким розвитком нашої країни, і чому про це зараз треба трубити. Наскільки я розумію, якщо ми виграємо, коли ми виграємо цю війну, в нас будуть вкладати дуже багато грошей. Ну І в да. нас почнуть з'являтися, не, мабуть, хочеться сказати, почнуть у множині, почнуть з'являтися сучасні галереї. А мабуть, все-таки з'явиться одна якась величезна галерея, тому що чому ти скажеш, що щось зараз немає? Ну, є такі галереї, як Пінчук Арт-Центр, але це не можна вважати такі повноцінною арт-галереєю, тому що 10 кімнаток лабіринтом у пострадянському, не пам'ятаю точно, пострадянської радянській будівлі, не можна вважати, що таке сучасна галерея, і в нас це повинно бути, ось коли ми виграємо війну, і в нас будуть вкладати гроші. Це місто, держава, столиця робить замовлення архітектору, не просто архітектору, а якомусь світовому архітектору поп-зірці. Це архітектор перед дизайнерів. Ну, відомий приклад, це музей Гугенхайма у Більбао. Вони створюють нову будівлю, величезну. Це не 10 кімнат і не 100. Це просто величезний простір. Вони працюють з дизайнерами, створюють все. І такі будівлі потім ще, вони настільки класні, геніальні, сучасні, вони одразу ж виходять у посібники академіях витончених мистецтв.
Оце так працює. Але до цього нам треба йти. А ще, знаєш, друге запитання, точніше питання, чи буде в нас контент українських художників, щоб її обережно набити цю галерею? І третє питання, вибач, я скажу і все. Чи ми зможемо собі це дозволити? Тому що, наприклад, як та галерея музею Гугенхайму у Більбао відкривалася, вони мали гроші, щоб купити декілька робіт Енді Уорхола, там Джуліана Шнабеля, Джефа Кунса, Луїзи Буржуа. Ти ж розумієш, там роботи по 200 тисяч, по 200 мільйонів доларів коштують і так далі. Там по 500 тисяч гривень нічого не про це. Не про це. Чи зможемо ми собі це дозволити, щоб це ще було гідним контентом, ця галерея набита? Я тобі про це. Ти розумієш, де оце все і де це оці всі натюрморти? Це треба розуміти навіть покупцю. І я про це розповідаю. У мене все. Розумію. Да, у мене, до речі, на Ютубі ми розбирали колись японську пропаганду, і стався такий період в Японії, коли вони почали дуже активно на державному рівні просувати аніме і мангу, і це як додатковий ефект дало дуже багато роботи для художників. Художники стали реально затребуваними, заможними. Можливо, хтось із них комерційно малював мультики або комікси, але Ще Муракама. разом з тим у вільний час, коли вони вже були, ну, грубо кажучи, з грошима, да, вони почали творити і вони почали робити багато японського мистецтва. Це от такий от, ну, такий механізм в руках держави. А тут треба сказати, я це недавно читав, я й не знав. Аніме в Японії з'явилося, воно настільки давно з'явилося, що це складно уявити. І там один з ще просто цікава річ. І там один з перших, каже, персонажів, ну не з перших, ну, у тому першому, у першому періоді на початку, було щось на кшталт Чебурашки. Я точно не пам'ятаю, як він на японському його кликали. А був Чебурашка, і звідти саме росіяни вкрали Чебурашку. Ну, це відомий факт Хто дуже. би сумнівався? Художник Успенський, здається, його вкрали. Ну, як би в їхньому стилі. Знати також, це інша тема для розмови про крадіжки у руську культуру. Про це також треба балакати і світові розповідати. Ну, їх Згоден. треба принижувати і робити ще це років 200. Згоден. Що тебе надихає взагалі? От якщо ми хочемо задатися ціллю надихати художників, щоб вони більше творили, що це може бути? Гарний відгук, там якесь визнання, роботи інших митців, гроші, щось інше. Взагалі, от ти примушуєш себе працювати, чи завжди от, з легкої руки працюєш і все виходить? Звичайно, гроші це такий хороший фактор, от 100%. Але я тобі казав до цього, що серйозний художник він не робить те, що йому хочеться. Це псевдостратегія, що типу вільний художник, класний художник робить те, що йому. Ні, це зовсім не так. Все промірковується, все записується. У мене в ноутбуці дуже багато років дві папки, де я записую ідеї, де може якісь картинки там зберігаю, щоб переробити, щось взяти для себе. Іноді інша папка, де ти записуєш просто текстом, там хочеш зробити те-то, те-то, те-то. Ну, ідея, знаєш, ти там лягав спати, в тебе якась ідея зародилася. Ти це все записуєш, проробляєш. Та от так ось. Тобто, ну, це якийсь такий перманентний, постійний творчий процес. Зрозумів. Добре, тепер трохи перейдемо до інтерактиву. Я недавно знайшов такого художника в мережі. Ну, недавно, десь півроку тому, і ми дуже його палко обговорювали в моєму ком'юніті. Леонід Литвин, цей мужчина з Луцька. Хочу, щоб ти зацінив його картину зараз і видав коротку критику, там якусь коротку критичну замітку. Бо коли я оце все побачив, я отримав жорсткий гул в голові. Мені дуже сподобалося. Я хотів би, щоб ти зараз, як критик, щось розповів про цю картину. Що можеш Ну, сказати? треба сказати, що, по-перше, що
По-перше, що треба сказати, що тут треба почитати, що художник хотів нам сказати. Я не можу читати до кінця, що він хотів сказати. Може, там він нас їм щось скаже дуже цікаве, ти скажеш, дійсно круто. А моя думка, що, знаєш, може якесь намагання вийти з шароварщини і показати, що кудись рухаємося, але нікуди не рухаємося, все ж таки шароварно, досить шароварно. Щодо цього ню, це нормально, і також в мене є статті про це писав, про цей клас людей, які там побачать пеніс або вагіну і втрачають свідомість, червоніють. У мене навіть є робота, там на роботі написано, мені не подобається зображення статевих органів, тому що в мене немає ні піхви, ні вагіни. Ну, деяким людям треба зрозуміти, що подивитися донизу до себе і зрозуміти, що там або піхва, або вагіна є у кожного з нас, і перестати про це соромитись. Щодо дітей, які там заходять і щось там дивляться. Ну, як казав Данилко, дітям потрібно навчатися у школі або робити уроки, а не лазити по Фейсбуці чи ходити у галерею, чи ще що. Якщо приходити, будьте милими гостями, а не там якимись обуреними. Ну, це ж кончена категорія. Я же мать. А кажу, як мої діти, чому ви це записуючи відео матюкаєтесь подібне? Не для вас робимо контент. Зрозумів. Окей, так. А що тебе там обурило чи не обурило? Сподобалося чи не сподобалося у цьому зображенні? Ну, цікава твоя думка. Взагалі, я загуглив цього художника, Леонід Литвин із Луцька. І це, знаєш, це такий звичайний радянський дядько. Він там, ну, радянський не в поганому сенсі слова, а в тому, що він виріс під радянським соусом, да. Він служив там десь на Дальнім Востокі на флоті. От, у нього ще вдома фуражка до сих пір лежить. Він оце ж постійно щось малює, якісь натюрморти. Дуже багато в нього там малюнків про бокс, про спорт. От йому подобається боксерів малювати, да. І всі якісь картини, ну, вони не дивують. А тут губ, і оце таке щось. І ти думаєш, о, дід, вибачте, не дід, ну да. Ну, за відвертість можна подякувати. Так, і так. За відвертість. І мені здається, що він якийсь такий от катарсис зловив цей момент, коли намалював цих козаків в шароварах і пару, яка займається сексом за вербою. І знаєш, мабуть, коли він це писав цю роботу, десь там під час цього ще й пішов подорожів. Це я впевнений. Абсолютно вірно. Ну, я за нього дуже сильно порадів. З приводу подорожів, я тобі розкопав їм історію. Ти, до речі, тільки що згадав. А, ти Данилка згадав, а я за Подерев'янського хотів сказати. Я колись, ну, це було дуже давно, мабуть, років 10 тому, я йшов в метро. І так сталося, що я тоді, ну, постійно їздив на машині, а тут мені треба було щось швидко, чи машина зламалася, чи що. Я спускаюсь в метро, і тільки я спускаюсь в підземний перехід, і тут стоїть Подерев'янський. Я дивлюсь на нього, підходжу, кажу, можна вам пожати руку? Можна. От, я йому пожав руку, ну, щоб не затримувати, побіг собі далі. І я такий щасливий, Лесь Подерев'янський мені пожав руку, і тоді ще була популярна ця соцсеть ВКонтакті. Тоді всі в ній сиділи, ну, це ще до 14-го року, задовго. Ну, може, це якийсь 12-й. Це не було. Да. І я відкриваю ВКонтакті, і там я був підписаний на Леся Подерев'янського, і там хтось заливає якесь відео про Леся Подерев'янського, де він стоїть по пояс голий і намазує собі пісюна якоюсь фарбою, потім цим пісюном водить по холсту і так далі. І я такий дивлюсь на свою руку, дивлюся, що він зараз робить цією рукою, і думаю, оце я вдало спустився в метро, знаєш. Прикольно. Да, була така історія. Ну, взагалі, да, я порадів за цього художника, що він таку обнажоночку видав. Мені не сподобався цей хід. Так, тут тепер у мене до тебе претензійне питання. Да? Я коли в телеграм-каналі анонсував інтерв'ю з тобою, я людям не казав, ніяк тебе звати, щоб це був сюрприз. Так? Я не назвав імені. Я сказав, що в інтерв'ю буде автор цієї картини. Ти розумієш, да? Леся Українка в образі Венздей.
з косичками і з очима, ніби як жінка-кішка. І перший же комент. Моя допитлива аудиторія одразу сказала, що це плагіат на ось цю картину. Angels Agrella. Енджел Агрела, мабуть, да? До речі, в коментах навіть з'явився пан, який сказав, що він адвокат у справах по плагіату. Він сказав, що це не плагіат. От, ну, знаючи твою творчість, я не можу також це назвати плагіатом, через те, що це постійно, ну, картини і колежі на якусь претензію, да? Косички такі самі, це правда, але тут у нас є Леся Українка, є німф, є образ Венздей і так далі, і це все робить картину чимось абсолютно іншим. Що ти можеш сказати взагалі про цю ситуацію? Це плагіат чи не плагіат? Це взагалі зовсім не плагіат, і в мене також зараз у мене була велика картина, дуже вона її придбали галеристи з Кривого Рогу, і зараз вони роблять виставку, везуть і ось цю картину по всій Україні, а потім по Європі будуть вести. І там великими літерами написано на цій картині: «Плагіат – це ти». Ну, розумієш, так про що мова. Ні, не плагіат, ну, розумієш, ти бачиш якусь роботу іноді в інтернеті, пейзаж там чи що, і ти з цього, от тобі вітлення гілля так подобається, що ти це береш і це дерево собі просто силуетом зовсім у свою роботу переписуєш. Чи можна це назвати плагіатом? Це навіть цитатою не можна назвати. А по-друге, коли ці люди пишуть, це плагіат для себе, якщо ти хочеш бути вихованим глядачем і грамотно, коректно вести дискусію, для себе треба вивчити, що такі поняття у картині цитата, цитата, що таке цитата у картині, що таке відсилання у картині і що таке омаж. А потім писати плагіат, бо це одним слово знає і все. А ну там ти ж бачиш, окрім цього волосся немає ніде. Якщо це була б навіть яка судова справа, ну я б зробив би такий рожевий парик, натягнув би на свою подругу і сказав би, ось так я ж з неї змальовував. Я знаю, як рота закрити дуже швидко. Ну, зі мною такі взагалі там справи чи... і знаєш, то ще треба, от я єдиний, мабуть, хто з хейтерами спілкується. Це правда, тому що на лопатки кладу дуже швидко. Дуже швидко. Пишуть хуйня або плагіат. Я пишу, просто вбиваєш, знищуєш банальним запитанням. Розкажіть, будь ласка, чому? Чому я дебіл? Не хочу бути дебілом. Щоб у майбутньому я не був дебілом. Розкажіть мені, дайте якусь критичну оцінку, будь ласочка. Ця людина зникає зовсім. Другої відповіді не буде. А якщо ти будеш гристися, це отак от буде відповідати. А щоб покласти на лопатки, просто запитуєш якесь м'яке запитання по ділу. Дайте критику. Ну чому? Чому це хуйня? Мені дійсно цікава ваша думка. Окей. Тоді переходимо до запитань від підписників. Через те, а що... Можна я тобі ще ось скажу класний приклад щодо цитат, плагіат, не плагіат. Ну от аукціон Сотбіс, наприклад, і там продають картину Бенксі, там він цитує у роботі Клода Моне. І взагалі там майже все це у роботі це Клод Моне. Та що ти розумієш, які там люди сидять? Ну там ніхто собі не зможе дозволити. Плагіат! Це плагіат! Бо це зовсім інший рівень. Ці покупці, які там сидять, вони розбираються в мистецтві краще, ніж мистецтвознавці з освітою. І мають виховання. Ніхто там не може собі написати нічого свого, нічого свого. Коли, ну, треба ще розуміти, тут повернемось до соціології. Коли це люди все це пишуть, це що? Маргінальні прошарки соціальні. Ну, це просто так, академічна соціологія. Зрозумів тебе. Хорошо. Питання від підписників. Ти готовий? Давай. Чому деякі картини, це запитує Людмила Ільчишина, чому деякі картини, витвори коштують так дорого? Якісь каракулі чи відверта мазня, а цінник не менш як 6 нулями. Коли діти в садочку таке саме можуть намалювати, як у фільмі «Один плюс один», у чувака пішла кров із носа і він просить за це 20-ку. Ну, знаєш, це також запитання від людини, яка не має ніякого відношення до мистецтва. Так би це треба читати, мати певний бекграунд, бувати, дивитись,
рефлексувати. Ну, як тобі сказати, є класний приклад, от гіперреалізм або фотореалізм. Це коли людина пише олією зображення, там рибку у скляній, у скляному келиху, і ти від фотографії цю картину не зможеш відрізнити, так? Да. Це В Китаї ні, популярно, да, це. так, от дуже правий, Китай-Японія, це так пішло, там трішки США. Це не ціниться. Інститут сучасної галереї це зовсім не цінує. Ну, я тобі казав, що воно задає запитання, про що ваша робота? Я люблю життя. Ну, ми дуже раді, що ти дуже класна людина і обожнюєш життя. Ми також. А про що робота знову? Ну, отак. А каляка-маляка ціниться. Наприклад, Жоан Міро. Хто там нас слухає, то його роботи погортайте. Ну, я згадав, от був аукціон Сотбіс і каляку-маляку. Ти бачив цю роботу, зараз ти згадаєш, але ти бачив. Собака Жоан Міро була продана за 200 мільйонів доларів. Каляка-маляка. А чому Інститут сучасної галереї не цінує гіперреалізм, а каляку цінує? Тому що відповідь гіперпроста. Ти цей гіперреалізм повертаєш голову, і ти бачиш цей гіперреалізм. А каляку-маляку ти в житті не можеш побачити. Ну і друге, там, звичайно, ми до шляху, до маркетингу звертаємося, так? Жоан Міро продав після смерті, це було вже задовго. Продали цю роботу, ну, тому що людина була успішна, людина все життя працювала, і вона. Навіть після смерті до цього продажу вона йшла. Зрозуміло більш-менш. Зрозуміло, так, це контекст. Через те, що ну дійсно я можу на iPhone Це сфотографувати контекст. рибку, і яка цінність цієї фотографії? Да? Ну нікого не цікавить, що ти 2 роки малював цю рибку, я її Це сфотографував. правда. Ще знаєш, дуже гарний приклад, тут трішки докінчив. Багато художників не розуміють цього. Так прикро, особливо скульпторів. От людина зі слонової кістки робила слоника, вирізблювала дуже там філігранно, дуже гарно, дуже довго робила, і вона зробила. Ну і це кіч буде. Ну, ви 2 роки можете там щось вицятьковуватись, це буде кіч. Тому я завжди кажу: кожна дисципліна, у тому числі і мистецтвознавство, арт-ринок, має свої правила. Має свої тенденції, актуалізацію, має свою арт-ринок. Це завжди треба у голові тримати. Якщо ви хочете бути серйозним художником, запріщенку. Запріщенку. Ну, це огидне російське слово, але я не хочу ніяк його нічим замінити. Хай буде таке огидне російське слово запріщенка. І це в цьому також треба розбиратися. Зрозумів. Тобто треба контекст. Додавати більше контексту. Якби навіть та людина, яка малювала, робила слона слонової кістки 2 роки, через ці 2 роки просто поставила цього чи засунула в цього слона фалоімітатор, це вже був би контекст. Треба ще казати, що вона ніякого відношення не має до мистецтва. Ну, хай це буде декоративно-прикладне мистецтво. Ще хочу до цього сказати одну цитату. Це сказала одна, вона вже померла, президентка дуже відомого музею у світі. Вона сказала так, що майже все, що нас сьогодні оточує, хай це і моє буде, так? Я собі не можу оцінку давати. І моє туди. Все, що нас сьогодні оточує, стосовно арту, ми не можемо назвати дефініцією мистецтва. Це не те. Ми ще не вигадали до цього всього, до цих натюрмортів, абстракцій, у цієї всієї херні, яким ринок 100 років переповнений. Ми ще іменник чи там дефініцію для цього не придумали. Вона прогнозує, що ми вигадаємо це трішки пізніше. І навіть до декоративно-прикладного мистецтва ми також це не можемо віднести, тому що там є натяк на утилітарність. Тобто воно, знаєш, у такому висячому стані і не туди, і не сюди. І Окей. це було зрозуміло, от наш діалог з тобою і моя розповідь не до художника і не з художниками. Ми не можемо. Вони деградують, так, це морально можна собі дозволити. Це таке лайтове деградування, класно. Будь ласка, ми не можемо. Мій діалог завжди з покупцем. Моє діло виховувати покупця в Україні. Як там художник деградує, мені байдуже. Зрозумів. Окей.
Дякую. Наступне запитання від підписників: чи може група зацікавлених людей штучно підвищити ціну на якийсь витвір мистецтва? Чи стикався ти з таким? Дуже багато. Найкрутіший приклад тобі, це дуже відомий, як стали гіпервідомими Марк Ротко зі своїм стилем, живопис кольорових полів, здається, і Джексон Поллок зі своїм стилем абстрактний експресіонізм. Вони були відомими трішки до цього, але їх підхватив державний апарат. Це була така дуже цікава політтехнологія, коли їх як схватили символіку сучасності, наскільки вперед вони пішли від інших, тому що там інші держави малюють фігуративне мистецтво, розумієш? А тут тобі там Полаку, це типу там шаман щось плює на полотно, або Марк Ротко там щось вигадує, що там у нього у роботах і церква, і Бог, і все, що завгодно. Це державний апарат підхватив. Ми знаємо приклади, вони приїздили з цими роботами Полока і Джексона Полока і Марк Ротко тоді в СРСР. Це, здається, чи 70-ті, чи 80-ті роки були. І вони тоді не просто так приїздили, вони тоді тикали СРСР носом, що дивіться, як ми вже далеко-далеко пішли, а ви досі там щось обціловуєте то Сталіна, то Хрущова. Ну, знаєш, це соціалізм, коли там один Сталін стоїть, а в нього 200 людей відсосує. Ну, отак. А ще тут також дуже цікава річ, коли вони почали оце абстракціонізм розвивати, як щось геніальне в США, вони цим били, це фігуративне мистецтво. Художники тоді, які займались фігуративним мистецтвом у США, вони майже нічого не заробляли. Були якісь, скажімо, мені, виключення, але це дуже цікаво. Тут також можна до соціології звернутися. Дуже цікаво, що люди, які з фігуративним мистецтвом працювали, перестали заробляти. І тобі приклад, Тамара Лемпіцька, чи забув, як коректно, вона працювала у стилі арт-деко, але коли застала цей період, коли Джексон Поллок став відомим і інші абстракціоністи, ми знаємо, вона у той період також намагалася малювати абстракції, але абстракції від Тамари, ну, підлаштовувалась під тенденції, розумієш? Але абстракції від Тамари Лемпійської нікому не були потрібні, і вона згасла. Ну, так от, зрозуміло. Окей, тоді, як звичайній людині, покупцю, да? Ну, грубо кажучи, не тому, який буває на аукціонах, який там виріс, а от у мене, наприклад, є 100 тисяч доларів, я хочу зараз інвестувати в якусь нормальну роботу. Як мені відрізнити хайп і халтуру від мистецтва? Ну, інвестування у хайп – це таке, знаєш, щось абстрактне. Оце хтось колись перднув і все. Ну, мабуть, якщо ти купиш у Марчука щось там, я не знаю, скільки, за 200, вибачте, будь ласка, за 200 тисяч гривень, не знаю точно. Чи буде це інвестуванням? Чи це ж інвестування – це про те, що чи продаш ти потім цю роботу за 300 тисяч гривень, бо ти купив за 200, так? Ні, ну інвестування в картини – це питання того, чи там мої діти, коли вони будуть Я ж пропивати тобі мій про це не будинок, кажу, да, чи... чи твої діти зможуть продати їх за 300, так? Ти про це. Бо це не знаю. Хорошо, А тоді інше питання. якщо ти купиш, наприклад, там зможеш дозволити собі у Енді Уорхола якусь вільну роботу, яка гуляє по ринку, це буде інвестуванням. Ми знаємо, тому що буде. Окей, ну, наприклад, я прийшов на аукціон, да, і там всюди каляки-маляки. Я нікого не знаю. Мені, щоб відрізнити хайп і халтуру, мені треба багато вчити, да? Вивчати і. Ти не зможеш розпізнати, ніхто не зможе. Люди, які там сидять, вони начитані, вони мають певний бекграунд, вони на своїх літаках літають там у Шанхай, у Гонконг на виставки. Я тобі казав, ці покупці, які цим як живуть цим,
вони розбираються в цьому краще, ніж мистецтвознавці з освітою. Тому треба Людина, цим просто жити. і, знаєш, як просто ти з баблом зайшов перший раз, ти не зможеш ніяк ідентифікувати це. Це треба читати, дивитись, ходити, спілкуватись, щось вже мати, може десь прогоріти. Окей, хорошо. Тут таке питання, ну, не хотів я задавати це запитання, але задам тобі, бо в мене самого є відповідь на це запитання. Ван Гог, дійсно крутий митець чи це маркетинг? Ні, це дуже крутий художник. Дивись, я тобі одразу скажу. От коли людина, зараз в Україні також деякі дівчата намагаються зробити якийсь контент для YouTube, наприклад, і зробити якісь коротенькі лекції про художників, про арт. Щодо коли ти починаєш розповідати свої ось ці маленькі відоси або великі відоси, і починаєш або з Ван Гога, або з Пікассо, або з Далі. Це відверта у мистецтвознавці є таке поняття вульгарщина. Це з інтимністю не пов'язано. Ну ви заїбали вже цим Ван Гогом усім. Ви що, інших не знаєте? Що не можеш там про Сола Левіта розповісти, чи там не знаю про Оділона Радона, якщо ти вже взялася за це. Щодо чому Ван Гог геніальний художник? Ну, по-перше, він був першопрохідцем. У деякому сенсі був першопрохідцем, а мистецтвознавство дуже поважає першопрохідців. Коли всі там намагалися писати більш-менш там точно реалістично, ти пам'ятаєш, які там грубі мазки у художника і іноді панину, але це класно, це красиво. Мистецтво це поважає. Друге, чому Ван Гог супергеніальний художник і дуже сміливий, тому що він не був комерційним. Він малював у хорошому, бо тут у хорошому сенсі він малював запрещенку, тому що тоді що було? Реалізм, імпресіонізм, ну, символізм ще тоді був, і малювали, ти знаєш, або інфантів, або заможних, або ситих. Власне життя, це ще, знаєш, навіть імпресіоністи, це було продовження епохи бароко, рококо, навіть імпресіоністи малювали виключно свої заможні родини, там то жінка з парасолою, там сита з набитим шлунком гуляє по берегу, скажімо, не то там його мама за у кожного імпресіоніста була картина за туалетом, його мама сидить втомлена від того, що переїла. Ван Гог малював згадай, скільки робіт в нього селян, бідних людей. Це для того щастя це було огидно. Навіть самі селяни себе не хотіли бачити на тих полотнах. Ну, навіть якщо його якийсь, знаєш, там багатів селянин, він хотів, це було якось дивно, неадекватно навіть. Хотіли у свою халупу повісити якогось там красивого графа чи графиню у красивому одязі. Ну, навіщо там свою дочку вішати, яка там, скажімо, у 25 виглядає на 50 у того часу, так? Хай граф гарний висить. А Ван Гог малював селян. Це не було прийнятно. Це була забороненка, тому що, ну, знаєш, усі вважали, навіщо бідних малювати? Ну, це ж люди. А ми завдяки Ван Гогу знаємо деякі там речі цікаві з його робіт. Ну, Ось знаєш. чому Ван Гог. А знаєш, що це ще дуже погано, коли там також і мистецтвознавці є такі, які у лапках мистецтвознавці. Скільки класного і цікавого про Ван Гога можна розповісти? Там і графіка його окремо, і анімалістика можна вибрати з його робіт. І починається Ван Гог соняшники. Боже, як ви заїбали цими соняшниками? Це не головне у Ван Гога і не вторинне. Ну, ти згідний? Ну, Ви звичайно. заїбали це Ван Гога. Ну, як таким Я тобі так скажу. не можна бути? Ти вже, мабуть, зрозумів, що я не мистецтвознавець далеко, і ну, але я люблю ходити в галереї. Особливо там, ну, я декілька разів був у Парижі, і для мене там завалитися в Помпіду на цілий день – це просто щастя. Ван Гог там, по-моєму, в музеї Орсе. І там є що там, ну, ти розумієш, музей Орсе – це як маленьке місто.
Ти там ходиш, можеш цілий день ходити. І от Ван Гог це єдиний із суперпопулярних художників, через те, що ну я там зупинявся і біля усяких африканських художників і так далі. Але от Ван Гог це єдиний із суперпопулярних, біля якого я став і стояв вкопаний хвилин 15. Через те, що я так розумію, ну там я вже начитався, що в нього був доступ до якихось А ти секретних. роботу до цього бачив, біля якої підзавис? Ти цю роботу до цього бачив? Я бачив її в інтернеті, це нійшов в інтернеті. Ну, з екрана Чекай, телевізора. я такий же, як і ти. Коли ти бачиш якусь роботу, яка тобі подобалась, я знаєш, яка перед очима там, як Рене Магріт, там у кожному другому фільмі або там у рекламі Рене Магріта дуже багато часто цитують. Звичайно, ти коли ці роботи бачиш, ти. Боже, як мені пощастило, що я побачив цю роботу. І вона тобі знаєш, чи подобається, чи не подобається, але це таке щастя, це так круто, що ти побачив. Вона ж раніше була недосяжною. Ти навіть не міг уявити, що ти це коли побачиш, будеш стояти біля цього. Я тебе розумію, можна стояти. У мене трохи інша емоція. Вся справа в тому, що в мене немає оцього. О, я нарешті побачив, до неї торкався сам Ван Гог, і він там в трусах стояв, все малював. Ну, це не мій фетиш. Я побачив, як вона взагалі горить, як вона відрізняється від усіх. Його картини вживу, вони настільки Клас. яскраві, що здається, що там під нею стоїть якась LED-лампа, і вона з неї просто валить. І, по-перше, що ти залипаєш на оці його фарби. Я не знаю, де він їх взяв, там чи в нього якісь секретні рецепти були, чи алхіміки йому їх варили. Але ти на них залипаєш. Що там? Так, Кіт прийшов. А, патрон, пес. Привіт, пес. що наша. Пес-патрон, це шароварщина чи ні? Та ні, а ти знаєш, щодо війни це все святе. Тут немає шароварщини. Навіть можна пробачити тим художникам, які недолуго там цього песа патрона малюють. Все, що стосується війни, нашої перемоги, це все святе. Це зараз це треба Ні, ну все. зараз уже починають перебирати там Пес Патрон, Радіо Байрактар, там уже починають, що це типу мувітон, а є щось більш вишукане. Ну розумієш, так? Да? Ні, це я також про це кажу. Це огидні люди, які чомусь втомилися від війни. Ми можемо ще загинути, ми можемо не здобути перемогу, але є покидьки українці, які вже втомилися від війни. Це ті українці, які викладають, а я купила шубу, а я поїхав там кудись, не знаю, через заплатив хабаря через волонтерський фонд і поїхав там кудись в Індонезію. Це такі люди. Да. Розумію. Окей. Так, наступне. Питання від підписників комерційне. Питає Ольга Томенко. Цікаво, на якому ринку Європа, Азія, США найдорожчі твори мистецтва? Де ніша українських митців? Наскільки далеко від лідерів? Що, окрім загального рівня доходів населення, може підвищити цінник для українських митців? Наприклад, мене сильно радувала ціна на квиток на балет в Києві з урахуванням рівня професійності майстерності. Але якось хочеться, щоб і балетна трупа заробляла. То десь того ж хотілося б і для інших митців, залежно якого профілю спеціаліст. Ось таке питання від Ольги Томенко. Вона хоче знати, наскільки українські митці менше чи слабше заробляють від іноземних і передових. Ну, звичайно, менше. Перше запитання там в неї було, який найдорожчий ринок. Ну, тут треба сказати, що якесь є узагальнення таке, тому що щоб було зрозуміліше для всіх там аукціони Сотбіс або Крістіс, ну, це для всіх. Буде інтернаціональне щось. Щоб українські художники більш заробляли, не те, щоб більш заробляли, і не те, щоб їх роботи більше коштували, а стали більш заможними та відомими. Ну, це треба, я тобі казав, вам усім казав вже, мабуть, 10-й раз. Треба робити інтелектуальний контент, крутий інтелектуальний контент, робити якісь дорогі роботи і вести це на бієнале, на документу, на маніфесту, показувати себе і казати, що ми
круті. Ми можемо робити концептуальні інтелектуальні роботи, а не вести. Хоча я і ти бачив, я роблю писанки, але роблю круті сучасні писанки. А не вести туди звичайні писанки, уїхати по Європі, або там Петриківський розпис на дощечках. Бачили це, бачили. Чи це українське? Це українське, але це повинно бути на останній сторінці у підручнику з мистецтвознавства. На останній, Зрозуміло. до якої ти не завжди доходиш. Як влаштована Європа чи США? Вони тобі показують там, чи Японія, вони тобі показують все-все-все найкрутіше, роботів, живопис, якісь там геніальну архітектуру, але ще в кінці можуть тобі показати там бельгійці. А от у нас є таке, там були національні костюми, або там таке якесь декоративно-прикладне мистецтво, розумієш, про що в кінці, а згадай, як українці ми іноземцям одразу ж очі ці писанки, петриківські розписи, вишиванки кидаємо, вони на нас дивляться, як на дикунів якихось. І тут треба ще зрозуміти, щоб українці трішечки отямились, що таке національний одяг, що таке сьогодні національний одяг, вишиванка і все останнє, це не наш традиційний національний одяг. Вишиванка і оце все, оце наш барвисте, гарне, яскраве, це традиційний національний одяг того щастя минулого. Що сьогодні традиційний одяг українця? Також інтернаціональний. Виходити Бершка, Пул&Бір, Балінсіага, Пума і все останнє. Це треба ж якось аналізувати все, а не розумієш про що? Да, це дуже-дуже розумну штуку ти сказав. І це можна брати як якийсь маніфест для української легкої промисловості. Я Ну, не про про це мало хто говорить. Це дуже розумна тема, до речі. тому Бо чому зрозумів, зараз але ми не входимо в національну одяг? коротеньке. В мене нещодавно з'явилось таке речення, я собі його записав для подальшої гри з ним. Соняшники з'їли Україну. Соняшники з'їли Україну. Идет. Або знищили, як ти хочеш. Бо згадай, як україночку зображують у картинах навіть сьогодні. Ці соняшники, в неї, блядь, то в голові такий віник, то в руках, то у кошику, то вона в цих соняшниках лежить. І ти, знаєш, по картині щитуєш, що вона така досить, ну, сумна, там якась така журба в очах. Бо ти розумієш, вона працює тяжкою якоюсь фізичною роботою і йде додому з цим кошиком. Ну, мабуть, по. Якась логіка повинна бути. Ну там у кошику якась патрана курка повинна бути, бо там чоловік, діти. Ні, там, блін, соняшники. Там завжди будуть соняшники. Ну, як знаєш, Левко Дурко. Що ти з ними носишся, да? З цими соняшниками? Ну, чого художники носяться? Ти ж розумієш, те, що ти зображуєш, так ти себе і почуваєш, а ще ти себе програмуєш на те, що ти зображуєш. А ще є таке явище дуже потужна. Ми сьогодні дуже популярна країна, і художники у Європі дуже популярні. У мене також і у інших відбуваються там у Чехії, у Польщі якісь мікроаукціони. Нас забирають туди роботи, чи у Португалії. У мене купують там малюнок, наприклад, за 4 тисячі гривень. Там він продається на аукціоні більше за більші кошти, як для допомоги Україні, бо ЗСУ. І ти знаєш, і коли треба розуміти, що ось з 24-го деякі жителі цих країн, вони вперше почули слово Україна. Якщо ви думаєте, що про Україну всі завжди знали, ні. Багато хто думав, що Україна це десь Північна Африка. І сьогодні вперше, наприклад, там португальці знайомляться вперше з Україною. Перше з України, як виглядає українець, і уяви собі, коли там португалець стоїть і дивиться на сучасну картину сучасної українки. Ну, на оце все. Оце ряд, соняшники, журба в очах. І він думає, що так українці сьогодні виглядають. А тобі стосуємося соціології, а потім дивуємося, а чому українці працюють у Європі або сортувальниками, або збирачами. Скажи мені, фруктів. Ну, тому через ці роботи. Ну, це частково. Це явище є. Це воно дуже маленьке, але воно є. Про нього також треба говорити. Я не розумію, що нам заважає. Хай навіть це недосяжне поки що буде. Ну,
Можна ж себе програмувати. Хай українка на джеті летить кудись там на виставку з айфоном, не знаю, там в Діор вдягнена. Можна ж таке намалювати, якось обіграти. Щоб це також, я знаю, що це також кіч буде у якомусь сенсі, але ж можна якось обіграти. Можна. Ні, у нас завжди Дуже, дуже цікаві речі, так. журба, така зажурена стоїть, оце копняк соняшників на голові у таке, як вона його на голові тримає. Ми знаємо, що сучасна жінка не буде гаяти на це час, так? Ну, ми ж знаємо, до мінімалізму, як сучасні люди сьогодні прийшли, ну, вона не буде ті стрічки вплітати у волосся, усі віники на голову натягати. Ну, отак от. Точно. Коротше, ми можемо сказати, що забудьте про те, про термін український художник, якщо ви хочете гарно себе проявити. З якими темами працювати? Ну, можна через арт розповідати. І знаєш, от я зараз тобі скажу, а перед цим завжди у художників чи письменників: Боже, а як це продати? Як це продати? Хто це купить? Ну це ж одразу ж себе програмує на те, що я буду натюрморти тільки з натюрмортами срати. Я ж кажу, в мене купують такі роботи? Купують і за кордон купують. А які теми в Україні? Ну, дірки у дорогах. Обігрую варті дірки у дорогах. Корупція, обігрує варті корупцію. Чому жінок немає у православній церкві? Чому вони по сьогодні високі сани не займають? Жінками щось не так? Грайте з цими темами. Ну це ж розумієш, щоб з цими темами грати, треба певне виховання, освіта, рефлексія. А ще просто загуглити хоча б для себе, що таке рефлексія, і пошукати там у книжках психології, тому що сьогодні ніхто не має права не рефлексувати щодо війни, а я бачу, що деякі, знаєш, живуть десь, нібито не в Україні, а у якомусь, знаєш, такому сонячному іншому вимірі. Нічого не відбувається. Це норм. Ну, прийде російська влада, і мені при російській владі буде більш-менш норм. Я як оце мазав натюрмортами. Ну, прийде російська влада, я буду і далі натюрмортами. Продам їм соняшники. Я кажу, ну напиши, ну ти не вмієш нічого, окрім натюрмортів писати. Ну напиши на своєму натюрморті десь маленькими. Ні, Русь, ні. Або там, знаєш, Europe, stop serving Russian stomachs. Ну, якесь гасло напиши. Ну, напиши на натюрморті, що тобі не байдуже, що зараз відбувається. Зараз бути аполітичним, жоден художник, жодна людина в Україні не має права бути. Ти згоден? Да. Не маєте права просто. Окей. Тут ще дівчина задає технічне чисто запитання. Таїсія запитує, якщо вона продала роботу за кордон, як довести, що робота не має історичної цінності? Це, мабуть, якісь проблеми з митницею, так? Да? Ну, це досить дивне питання. Просто замовляєш документ. Дуже багато організацій, які роблять, я робив там. Київському національному музеї. Останню справку, ось недавно я за кордон роботу відправляв взагалі в Івано-Франківську робив, тому що Київський національний, вони так хабалять у переписці, що я там жінку вилаяв дуже сильно. Ну, ти переписуєшся з людиною, вона тобі, оце ж також трапно з СРСР. Привіт з СРСР, це хабальство. Вона тобі у переписці, ти як він платиш гроші, де це справа, вона тобі запитує щось, а вона тобі відповідає: ми музеяні заправка. Я це півроку терпів, а потім їй сказав. І оце звернувся в останній раз. Вона мені щось нічого не відповіла. І я замовив в Івано-Франківську ще вдвічі дешевше до того ж. А що значить ми музеяні заправка? Ну, ти Що просто маємо на увазі? запитуєш щось, запитай, тобі щось не зрозуміло, ти запитав, тобі так відповіли. От просто відповідають цій дівчині. Робите, замовляєте документи, він стоїть там 300-400 гривень. Вам новою поштою присилають, роблять відсилання, ви отримуєте. Ну і з цим документом йдете там на Укрпошту і відправляєте кудись там на Нову Зеландію роботу. І все. Нічого страшного в цьому немає. Це взагалі, наскільки я розумію, оце купівля і доказ, що ваша робота не має якоїсь історичної цінності. Це також привіт з СРСР, це такий атавізм. Та ні, ну це захист. Це захист держави.
Ну, може так, ну це знаєш, коли ти малюнок вчора зробив, тобі треба за це платити гроші, доказувати ще й знецінювати цим документом, що твоя робота нічого не коштує. Це тріпетизм від СРСР. Між коли я зробив малюнок невеличкий, і мені треба одразу ж справку для нього робити, ну не знаю. Ну, можливо, але все-таки, да, це державний апарат, і цим органам, які обслуговують художників, треба з чогось жити, з чогось отримати зарплату. Останнє питання від підписника Юра Щобак питає: як і де можна знайти собі куратора або дилера, котрий буде зацікавлений у розкрутці митця? Ну, якщо ви робите класний контент на протязі довгого часу, вас самі будуть знаходити галеристи або куратори. Якщо ви думаєте, що якийсь куратор вас підчепить і якесь це фінансове колесо розкрутиться, навіть не одразу, цього не буде. Все треба промірковувати, слідкувати самому. Ніхто вас багатим чи заможним робити не хоче. Оце, знаєш, також біч українців і роботодавців. Знаєш, як от роботодавців, якщо ти ходив по співбесідам, шукають завжди якогось менеджера, якийсь прийде і збагатить компанію. Чи ви здуріли, чи що? Я не розумію. Такі і не тільки роботодавець, а й наймана людина шукає куратора, художника. Пишуть дуже часто молоді художники, а де лучше всього продається щось таке, там, де, на яких арт-платформах зареєструватися, щоб продавати. Або знаєш, щось, ну, от на кшталт. Тут треба відповідати, треба просто працювати і працювати довго. Іноді треба зробити 100-200 робіт, щоб мати щось, знаєш, і поки ви будете робити ці 100-200 робіт, на вас потішечки будуть звертати уваги. А ось так думати одразу, як це продати. І знаєш, це також хочеться поговорити до цих всіх курсів, які сьогодні модні. Ну, наприклад, курси особистістого росту. Також ти, коли аналізуєш, я люблю ці речі аналізувати, вони тебе вчать там, вчать багатьом-багатьом речам. А ти розумієш, ти от коли подивився 5, 10, 15, я не дивлюсь, тому що це мені потрібно, я просто це висміюю. Мені от просто цікаво просто поржати для себе. Вони тебе вчать у цій всій херні, там, знаєш, щоб Інстаграм був веселі картинки, а сторіс були інтересними. І тебе ніхто не вчить робити класний контент. Тебе ніхто не навчить цьому. Та вони самі не вміють. Чому я кажу, я дивлюся, що це просто поржати, як комедію якусь. Да, треба. Ну, я згоден з тобою, що треба самому розмірковувати, як себе продати. В принципі, мистецтво це контент. Контент повинен бути хорошим, цікавим з історією і розповідати про себе. І поступово у вас буде з'являтися якесь коло фоловерів, які будуть готові вас просувати. Можливо, куратор так і не знайдеться, але все буде гарно продаватися. Згоден? Я так, якщо вам багато в житті не треба, вам і куратор не потрібен, знаєш, можете і самі там якось потішечки вушкатись. Куратор потрібен, коли там ви хочете вийти на якийсь національний рівень чи за кордон там організовувати щось. У цьому випадку. А зараз для більшості взагалі куратор не потрібен, бо знаєш, це дурень думкою багатіє. Зрозумів. Дякую тобі. Мені здається, що бесіда вийшла дуже і дуже змістовною. Я би її порівняв з твоїми картинами через те, що ніби як ми говорили звичайні зрозумілі слова, але сенсів я для себе зловив набагато більше, ніж планував. Дуже вдячний, що ти мені розширив кругозір. Сподіваюся, підписникам теж це все було цікаво. Я останнє, що скажу, чому це дякую також тобі дуже приємно було. Чому треба цікавитись мистецтвом? Тому що я казав, що будуть раніше вважалося, що обличчя міста це залізничний вокзал. Це ти міг прямо книжку посібник по архітектурі відкриваєш, і там написано. Ну, років 100 так вважалося. Сьогодні усі згодні, і соціологи, і архітектори, і мистецтвознавці, і політики, що обличчя крутого розвиненого міста або столиці, що сучасна галерея. І треба цікавитись мистецтвом, якщо ми хочемо
Знаєш, що ще скажу, коли в нас з'явиться крута, величезна сучасна галерея, це буде означати, що ми живемо зовсім по-іншому. Згадайте мене. Згоден. Я на 100% згоден. Ну все, дякую. Дякую тобі дуже. Все, бажаю тобі творчих успіхів і дуже-дуже багато натхнення, щоб перло, перло. Все, гарного вечора. Goodbye.